Розведення сил у Петрівському відклали. Окупанти не дотримують режим тиші. Страшна сторінка білоруської історії. У Мінську вшанували пам'ять жертв радянських репресій. Допомогти онкохворим дітям. У Бельгії відкрилася доброчинна виставка українки Надії Синичак. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. На Донбасі за попередню добу 14 обстрілів з боку російських найманців. Від початку цієї доби бойовики обстріляли позиції армійців неподалік Новолуганського. Втрат серед українських військових немає. Тим часом у Золотому почали розміновувати території. Нагадаю, 1 листопада сторони завершили там розведення сил. На ділянці працюють 5 саперних розрахунків від ДСНС, які входять до складу об'єднаних сил. Розмінування триватиме до суботи. Від небезпечних предметів очищатимуть передовсім дороги та узбіччя обабічних. Запланованого на сьогодні розведення сил у Петрівському не буде. У штабі об'єднаних сил заявили, що на цій ділянці окупанти не дотримують режиму семиденного припинення вогню. 30 жовтня тут зафіксовані обстріли з боку бойовиків. Тож будь-який сигнал з боку найманців про готовність до відведення військ вважатимуть провокацією. Тим часом у Станиці Луганській, де переміщення сил уже минуло, закінчили укладати конструкцію основної частини мосту. Зараз тривають зварювальні роботи, повідомили у підприємстві «Укртрансміст», що провадить відновлення споруди через річку Сіверський Донець поблизу КПВВ. Нагадаю, переправу в Станиці Луганській бойовики підірвали у січні 2015-го, побоюючись наступу ЗСУ. Волонтери передали велику партію допомоги медикам, які рятують життя у районі проведення операції об'єднаних сил. Про те, як це відбувається, розкаже Ігор Левенок. Мар'їнська центральна районна лікарня. Від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйновано відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Лікарня і нині працює в екстремальних умовах. Відсутнє централізоване опалення, немає питної води. Потрощена покрівля, вибиті шибки, спалена техніка. До окопів звідси менш ніж кілометр. В 15-му згоріла і розрушена кровля неврологічного відділення, 12 боксів згоріло, були розбиті кровлі першого корпусу. А в 17-му році, 27-го, 28-го травня, майже всі здання в 17-му році постраждали від обстрілів. До початку бойових дій лікарня обслуговувала близько 100 тисяч людей. Зараз тут функціонує тільки терапія і неврологія. Решта відділень евакуйовані, лишився стаціонар на 35 ліжок. Врачебних не вистачає кадрів у нас. Лікарня потребує чималих дотацій тільки на відбудову. Медичний реманент теж не дешевий. Лікарі плекають надію на гуманітарку. Радий бачити, да. Вручають торжественно. Спасибо, пакет документів. До лікарні прибув вантаж у рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід». Це одноразові набори для медичних втручань. Це одноразові медичні інструменти. Це одяг, це засоби гігієни, це медичні розхідники. Гуманітарний проєкт започаткував генерал Сергій Наєв, ще коли був командувачем ООС. Загалом за останні два місяці до 17 лікувальних закладів, які розташовані безпосередньо на лінії зіткнення або наближені до неї, було передано в рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» допомоги вагою 20 тонн на загальну суму 5,5 мільйонів гривень. Армійці певні, покращення гуманітарних умов – вагомий чинник у протистоянні ворогу, бо ж перемогу здобувають не лише зброєю. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет, телеканал «Інтер». Рік тому померла Катерина Гандзюк. У справі про її вбивство проведені усі необхідні слідчі дії та експертизи, повідомили напередодні в СБУ. Під час розслідування встановили особи організаторів та виконавців злочину, а також місце, де придбали кислоту, якою облили активістку. Частина винуватців уже покарана. Виконавець і організатор злочину Сергій Торбін дістав 6,5 років ув'язнення. Інші двоє учасників, відповідно, 3 і 4 роки.
Завдяки вжитим заходам, це зміна процесуального керівництва і посилення слідчо-оперативних груп та інших, на даний час у всіх зазначених 5 кримінальних провадженнях є всі підстави вважати, що найближчим часом ми отримаємо позитивні результати, а всі винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Нагадаю, на Катерину Гандзюк напали в Херсоні торік улітку. З важкими хімічними опіками її згодом перевезли до Києва. Але після численних операцій 4 листопада 2018 року дівчина померла. Сьогодні на річницю смерті Гандзюк відбудеться всеукраїнська акція «Рік без Каті». Смертельна ДТП на Миколаївщині. Троє людей загинули. Аварія сталася на трасі Благовіщенське-Миколаїв. Легковик із водієм і ще двома пасажирами виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою. Кермувальник ваговоза не постраждав. Усі троє людей, які перебували в легковику, померли на місці. Поліцейські з'ясовують обставини події. Уряд ухвалив проект держбюджету на 2020 рік для другого читання. Рішення прийняли на позачерговому засіданні напередодні ввечері. У проєкті кошторису враховані висновки Верховної Ради, рішення РНБО та комісії щодо розподілу грошей на інвестпроекти. Від сьогодні мають почати обговорення проєкту бюджету в парламенті. Десятки тисяч людей на Львівщині в очікуванні тепла. У Новому Роздолі досі не запустили єдину ТЕЦ, адже працівникам заборгували чималі суми грошей. Чи дадуть містянам тепло і коли, дізнавалася Христина Гашенко. Новий Розділ. На вулиці гуляють жінки з дітьми. Кажуть, в обідню пору на дворі тепліше, ніж удома. Зранку 11-12 градусів на кухні, в спальні до 16 градусів. І дуже все цвіте, і шкода, тому що потрібно все буде викидати. І меблі, і речі. Щоб обігріти оселю, жителі містечка використовують електробатареї. Світла багато мотає, але про то ми не думаємо. Думаємо, щоб тепліше було вдома. У мене четверо дітей, так що якось треба давати собі раду. Тепла немає, бо працівникам місцевої ТЕЦ не виплатили зарплату. Гроші за червень і частково за липень людям обіцяли віддати ще минулого тижня. На підприємстві повна тиша, обладнання не працює. Говорити про зарплату та запуск ТЕЦ самі ж працівники відмовляються. Біля брами невеликий металевий вагон охорони, однак люди з нього не виходять. Територію охороняють собаки. Гроші будуть, обіцяють обласні посадовці. Дещо більше, ніж 3 мільйони гривень компанії управителю ТЕЦ надали з резервних бюджетів області та міста. Виникла у нас загроза виникнення надзвичайної ситуації, тому нам треба зараз чим скоріше вжити заходів для того, щоб не допустити промерзання системи і руйнування взагалі системи та централізованого теплопостачання. Погасити борги перед співробітниками теплоелектростанції обіцяють до кінця наступного тижня. Тоді ж розпочнуть перевіряти тепломережі. Через брак працівників на ТЕЦ ремонтувати труби допомагатимуть тепловики Львова та прилеглих районів Нового Роздолу. З колективом є домовленість, що після поступлення першого траншу коштів ми починаємо набирати мережі, виявляємо ті аварійні ділянки. Ми знаємо, де вони є приблизно, але точне місце треба встановити, коли вже буде в мережу набрана, в систему набрана вода. Опалення ж у квартирах жителів Нового Роздолу з'явиться до початку грудня, сподіваються обласні посадовці. Управитель же на численні дзвінки нашої знімальної групи не відповів. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. Протест гірників на Кіровоградщині. Сотні працівників шахти в селищі Смоліне вимагають не зупиняти роботу підприємства. Від сьогодні копальню планують закрити щонайменше на 2 місяці. І люди бояться залишитися без засобів до існування. Подробиці дізнавалася Олена Бринза. У центрі Смоліного зібралися сотні працівників місцевої шахти. З понеділка гірників відправляють у відпустку. Обіцяють на 2 місяці. Тільки це все буде, у людей же відпустки не безконечні. І наша платіжна спроможність закінчиться. А зараз у всіх же є діти, сім'ї, оплата комунальних. Вимушена відпустка гірників вдарить і по місцевому бюджету. Адже завдяки надходженням від шахти утримували лікарню, школу і дитячий садок.
Якщо шахта стане, в нашому 10-тисячному поселку все, інфраструктури другої немає. Буде повністю рока, це буде мертвий город. Тому що він ізначально строївся це. І водопостачання, і газу, все буде встановлено. Тобто запустити її нереально, тому що це йде. І затопка, і окислення обладнання, і все. Зупинити роботу Смолянської шахти вирішили через її збитковість. А виникла вона тому, що Нацкомісія встановила занижені тарифи на уран. 75 доларів за тонну, за собівартості – у 110 доларів. Ціна виникла така, яка не відповідає рівню відшкодування собівартості у цьому році. І за цією збитковою ціною значить, наш комбінат прожив 10 місяців. Станом на сьогодні кошти в підприємства закінчились. І прогнозовано виникла така ситуація, що деякі підприємства, деякі структури в складі ДП «Схід ГЗК» повинні були стати на простій. Окрім Смолянської шахти, з понеділка зупиняють ще кілька підприємств. Це призупинки і введення в простій Жовтоводської площадки, це завода по самої виготовлення концентрату. Також є частково брак матеріалів, деталів, мастильних матеріалів. І це все може призвести до зупинки іще двох шахт, це Новоконстантинівські шахти і Інгурські шахти. Без роботи можуть залишитися 5 тисяч чоловік. Уже цього вівторка у Кабміні запланована робоча зустріч, на якій і вирішуватимуть долю уранової галузі. Гірники Смолянської шахти теж візьмуть у ній участь. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На межі своїх можливостей працює на Черкащині екстрена медична допомога. Бракує фельдшерів, водіїв та самих автомобілів. Чому немає охочих трудитися у невідкладній допомозі, розкаже Станіслав Кухарчук. Бригада Шпилянської швидкої виїжджає на виклик у пацієнтки проблеми із серцем. Таких виїздів тільки по райцентру швидка обслуговує щодня – до 10. Щойно медики заходять у квартиру, одразу роблять пенсіонерці кардіограму та укол, щоб стабілізувати стан. Руку, да? Ні, я вам скажу плохо. На щастя, цього разу госпіталізація жінці не знадобилась. При невідкладних станах сучасна карета швидкої рятує і пацієнта, і її екіпаж, бо укомплектована всім необхідним для надання екстреної допомоги. Однак така машина на станції лише одна. Дві інші – старі УАЗи. Дефібрилятор старий. Старий дефібрилятор. Дихальна апаратура – це з новіших. Кисню немає. Не підключений, нема балонів. Та й працювати на застарілому обладнанні нікому, зізнається старший фельдшер Наталя. Ця станція обслуговує весь Шполянський район у радіусі 40 кілометрів. Навантаження на бригади шалені, адже за останні півтора року із передбачених штатним розписом 15 фельдшерів на швидкій залишилось лише 7. Зарплата фельдшера 2958, це ставка, який прийде до нас працювати після коледжа фельдшер, прожити. Тут просто неможливо вижити на таку зарплату. І така ситуація по всій області, запевняє директор обласного центру екстреної допомоги. Окрім кваліфікованого персоналу, медикам бракує транспорту. Нині треба майже 100 автомобілів. Якщо так піде й далі, швидкій допомозі і самі знадобиться реанімація. На жаль, області, невеликі області, не в змозі самостійно вирішити ні першу, ні другу проблему без допомоги Києва, без спеціальної програми, яка, на мою думку, могла б врятувати ситуацію. Із подібним проханням Черкаська обласна станція екстреної допомоги вже не раз зверталась до Кабміну. Та марно. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаська область. Нелегали на копитах. За 300 метрів від державного рубежу з Угорщиною закарпатські прикордонники вполювали 12 біженців. Семеро чоловіків та п'ятеро жінок назвалися громадянами В'єтнаму. До подорожі добре підготувалися. Окрім маскувальних накидок та спальних мішків, мали із собою дерев'яні копита, щоб імітувати слід дикої худоби. Прикордонники викрили і громадянина України, який, ймовірно, причетний до переправлення іноземців. Під час затримання 26-річний чоловік намагався чинити опір. Наразі мігранти перебувають в прикордонному підрозділі. На них складені відповідні протоколи.
Цьогоріч під час спроби нелегально перетнути рубіж вже затримано понад 6 десятків громадян В'єтнаму. У Білорусі вшанували пам'ять жертв радянських репресій. Кількасот активістів пройшли маршем через Мінськ до урочища Куропати. Там у 1937-40-х роках НКВД-сти закатували тисячі людей. Точного числа похованих у тамтешніх братських могилах досі невідомо. За словами учасників заходу, своїм маршем вони хотіли нагадати про цю страшну сторінку білоруської історії. Щоб не допустити от нової та подобної трагедії, или нових таких подобних трагедій. Ми повинні приходити сюди. Ми повинні напоминати новим поколінням. Ми повинні розказувати їм, що це було, чому це було, і що зробити, щоб це більше не повторилось. Британський уряд не дозволить Шотландії провести референдум про незалежність. Про це заявив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен назвала цю позицію неприйнятною. Напередодні в Глазго відбувся багатотисячний мітинг за незалежність країни. Більшість людей тут виступає проти Брекзиту. Влада Шотландії планує наступного року провести голосування щодо відокремлення від Сполученого Королівства. Однак для цього треба, щоб добро дали в Лондоні. Значно ліпша альтернатива для країни – це взяти наше майбутнє у свої руки і стати незалежною державою, яка інвестуватиме у свій народ, соціальне забезпечення та боротьбу з бідністю. Народ нашої країни вважає, що референдум – це чудово. Ми вже мали його у 2014-му. І тоді шотландці сказали, це подія, що відбувається раз у покоління. І нині я не бачу жодних причин для ще одного референдуму. Щонайменше 3,5 сотні людей постраждали внаслідок протестів у Іраку. Там десятки тисяч мітингувальників вимагають відставки чинного уряду, сформованого ще 2003 року після американської військової операції. Демонстранти вважають його надто корумпованим. Під час розгону протестувальників поліцейські застосували сльозогінний газ і гумові кулі. Танці проти насильства. Таку альтернативу кровопролитним антиурядовим протестам запропонував місцевий діджей у Лівані. Які дива може творити музика та чи до вподоби демонстрантам репертуар? Про це далі. Відомий ліванський діджей Махді Карімех виступає перед захопленим натовпом. Люди активно рухаються, в такт і радіють. Типова картинка для відпочинка в нічному клубі. Однак насправді це антиурядова акція протесту. У Лівані уже 3 тижні тривають демонстрації. Люди виходять на вулиці з вимогою відставки уряду і в рідному для Карімеха місті Триполі, де часто під час протестів спалахують сутички. Десятки людей зазнають поранень. Зірка місцевих нічних клубів Махді Карімех проти насильства під час мітингів. Тож вигадав свій спосіб мирно вивести людей на вулицю – музикою. Чоловік власним коштом придбав обладнання і зібрав на головній площі активістів. На його думку, електронна музика, танці та ремікс гімну країни – гідна альтернатива сутичкам з поліцією. Я хочу жити в гідній країні, тому не можу стояти осторонь. Моя позиція – мирний спосіб домагатися змін. Музика – найкращий метод показати людям, як можна протестувати без насильства. 2 години запальних танців під час протестної дискотеки і мітингувальники, здається, вже поділяють думку діджея. Він об'єднує нас завдяки музиці. Ми всі рухаємося в одному ритмі. 1000 людей на одній площі і без заворушень. Я думаю, ми привернули увагу уряду. Дуже сподівається на це і Махді. Чоловік вирішив, допоки в країні триватимуть мітинги, в нічних клубах не виступатиме. Я просто не зможу повернутися до звичайної роботи в нічному клубі. Зараз я потрібен людям тут. Сьогодні ми всі побачили, що протестувати можна і без насильства. Діджей обіцяє збирати такі акції якомога частіше та закликає інших музичних виконавців долучатися до концертів на площах. Він переконаний, тільки в такий спосіб вдасться зменшити статистику постраждалих під час протестів. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». У Перу демонстрація проти боїв биків вилилася в сутички. Активісти, що виступають проти знущання з тварин, оточили арену Ліми, де розпочинається найбільший в Україні фестиваль кориди.
Зоозахисники не давали вболівальникам пройти на трибуни, через це і зав'язалися бійки. У них мусила втрутитися поліція. Корида, яку до Південної Америки привезли іспанці та португальці, досі дуже там популярна. Попри те, що на її батьківщині окремі регіони дедалі частіше відмовляються від цієї кривавої традиції. Найдорожча компанія світу виходить на фондовий ринок. Уряд Саудівської Аравії дозволив розміщення на біржі акцій головного нафтового підприємства країни «Арамко». За очікуваннями експертів, за вартістю компанія обійде лідерів останніх років – Amazon, Apple, Microsoft і Alphabet. Компанію «Арамко» у 30-х роках створили американці для розвідки нафти в Саудівській Аравії. А у 70-х підприємство націоналізували. Відтоді 100% його акцій належать королівству. Нині це не тільки найбільша за обсягами видобутку нафти компанія в світі, а й найприбутковіша в усіх галузях. Вона генерує понад 100 мільярдів чистого доходу на рік. Негода у канадському штаті Онтаріо зняла зі скель залізного човна, який понад століття тому застряг неподалік Ніагарського водоспаду. Відтоді він став місцевою принадою, що вабила погляди туристів. За словами рятувальників, нині металевий корпус уже просунувся вперед на півсотні метрів. І якщо негода посилиться, бистрина цілком може затягти човна у 50-метрову прірву. У бельгійському Антверпені відкрилася виставка художниці з українським корінням Надії Синичак. Частину своїх робіт мисткиня продає, щоб допомогти волонтерам в Україні. Як саме, знає Олена Абрамович. Орнаменти з рушників, вишиванок та хустин бабусі. Ідеї для своїх картин художниця Надія Синичак черпає з української народної творчості. Хоча сама народилася в Бельгії, виховувалась у національно свідомій родині і вважає себе українським митцем. Мої перші малюнки в дитинстві – це орнаменти для писанок. Я створювала їх з бабусею та мамою. І вже пізніше почала мріяти про те, щоб стати художницею. І ось ці українські мотиви постійно впливають на мою творчість. Окрім картин, художниця пише ікони в сучасному стилі, вишиває подушки з орнаментами з різних куточків України, створює скульптури. Та об'єднує навколо себе українську громаду в Бельгії. І майстер-класи проводить з нами, українцями, з усіма бажаючими, хто хоче навчитися доторкнутися до того мистецтва. Їде за натхненням в Україну. Ми звідти сюди приїжджаємо, ну, грубо говорячи, заробляти гроші, а вона їде туди за натхненням. Частину своїх праць Надія Синичак традиційно продає для благодійних проєктів в Україні. Цього разу натрапила в соцмережах на фонд, що підтримує онкохворих дітей. Оскільки сама останні півроку боролася з тяжкою хворобою, взялася їм допомагати. Я вирішила підтримати проєкт у Києві від благодійної організації. Вона надає прихисток дітям, які хворіють на рак і приїздять на лікування з різних куточків країни. Зараз її представники мріють розширитись, побудувати нове приміщення. І я хочу зробити свій внесок. Щоб зібрати кошти, художниця намалювала 30 графічних листівок із традиційними орнаментами. З них зробила панно. Кожен охочий може вибрати ту, що йому до душі. Малюнки продають по 20 євро. Якщо пощастить і я продам усі, то зможу пожертвувати для цього проєкту 600 євро. На відкриття виставки прийшло чимало друзів і колег художниці. Підтримати її проєкт для них за честь. Поки вона хворіла, повністю занурилась у мистецтво. І те, що вона робить, вражає. Надія дуже креативна. Все, що завгодно, але не буденність. І вже з результатами першого дня виставки стало зрозуміло, зібрати кошти, щоб допомогти онкохворим дітям в Україні, художниці вдасться. Із Антверпена Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Домініканці встановили світовий танцювальний рекорд. Одразу 420 пар закружляли у запальному меренге. Тривало масове дійство понад 5 хвилин. Пристрасний танець зародився у Домініканській республіці всередині 19 століття. За легендою, рухи, схожі на накульгування, вигадали раби, яким заважали кайдани на ногах.
У 2016 році ЮНЕСКО визнала домініканську музику і танець меренги нематеріальним культурним надбанням людства. Перший інформаційний підсумок цього понеділка дивіться вже о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.